Головне, що потрібно сказати, що люди, які воно дійсно от, захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі там одного, якщо лікується вдома, перший, другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота, біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про ентеровірусну інфекцію, ну, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування.